Відтискатися в підтримку військових, які мають посттравматичний стресовий розлад, почали американці ще в 2014 році. Ідея руху – привернути увагу до проблеми самогубств відставників через ПТСР. Та й взагалі до психічних травм, про які в Україні досі говорять мало. А Push-Up Challenge – добрий спосіб це змінити, каже один із його учасників – майор Олександр Жарій. По-перше, ми підвищуємо рівень фізичної культури наших громадян. А по-друге, ми звертаємо увагу та нагадуємо громадянському суспільству, що війна триває. На сторожі нашої незалежності та нашого спокою постійно стоять люди, добровольці, військові, Нацгвардія та інші силові структури. Працює це дуже просто. Учасник щодня протягом 25 днів має робити по 25 відтискань. До руху приєдналися і діти Олександра. Відтак челендж набув статусу сімейної традиції. Все, звісно, добровільно, жартує батько. Його старший син Богдан продовжує робити це самостійно. Правда, відтискається 15 разів. В цьому перевага челенджу. Формат дозволяє зменшувати навантаження, адже тут головне не кількість, а згуртованість. Разів ми з ним домовилися, що він буде робити меншу кількість, але більш якісно, більш правильно, технічно. А решту кількості, решту разів, 10 разів він просто присідає правильно. У 2016 році, за даними Американської асоціації підтримки військових, щодня 22 ветерани бойових дій намагалися звести рахунки життям. Щоб хоч якось підтримати їх, тим самим зменшити смертність, про цю проблему треба почати говорити. Такої думки Анна Островська. Це її останній, 25-й день челенджу. До руху долучилася, бо й сама страждає від ПТСР. Так, його не видно, його не відчуваєш, поки не прокидаєшся вночі, поки не реагуєш на те, що повз тебе проїхав важкий грузовик, і ти падаєш на підлогу або хапаєш дитину, шукаєш, де сховатись. Проте ПТСР – це не лише про війну, каже Анна. Її психологічна травма бере свій початок не з поля бою, а з часів роботи в реанімації новонароджених. Ми всі можемо отримати травму, яка вразить нас психологічно так, що будуть наслідки. І так, що ти будеш сидіти вдома і думати, я якась дивна людина. Я вирваний з суспільства, я ненормальний до своїх рідних. А кому я тепер потрібен? А що я буду робити далі? Мені щось треба іншу роботу, а може треба інше життя. А взагалі воно потрібно мені, це життя, бо це нове життя, це інше життя. В ньому треба навчитись жити. ПТСР може проявитися не одразу. Лікарі його діагностують не раніше, ніж через півроку. А пікові стани можуть виникати навіть через 5-8 років. Самоізоляція на карантині теж не пішла на користь. Проте подібні челенджі – здоровий спосіб психологічної розрядки. Психологи кажуть, по-перше, це колективна дія. Хворий не відчуває себе самотнім. А по-друге, спорт відволікає від негативних думок, мотивує і насичує мозок киснем, якого бракує через постійний стрес. Там поганий кровообіг. Звичайно, воно потроху-потроху починає скукожуватись, як і м'язи, які ми не розвиваємо. Тобто, коли ми робимо навантаження, тобто крові більше, кисню більше, це потребує мозок, то впливає, звичайно. Челендж не був челенджем, якби його не треба було передавати. Власне, в цьому випадку учаснику треба залучити ще 25 нових. Таким чином про ПТСР дізнається набагато більше людей. Хтось з 25-ти починає цікавити, що тут є таке, починає читати, починає бачити, що о, є такі от симптоми ПТСР, а в мого брата такі симптоми. І він розмовляє, і він підтримує після цього свого брата і дає можливість братові пережити це, пройти через це. Фактично, ми таким чином говоримо людям, що треба підтримка. Станіслав Пивонос, Ольга Владимирова, Тарас Іванов, Андрій Гречников. Новини 9 каналу.